Мене звати Алі Малієв. Я програмний директор Кримського дому. Амірхан Султан народився в Алупці. У 20 років закінчив прискорений курс авіаційної школи. Невдовзі почалась війна. Перша його перемога – збитий тараном «Юнкерс». До отримання звання героя Амірхан провів 79 повітряних боїв. Загальна кількість збитих літаків – 30. У травні 44-го був у відпустці вдома і став свідком операції НКВД з депортації кримських татар. Амірхан брав участь у битві за Берлін та до кінця війни здійснив понад 600 бойових вильотів. Загальна кількість збитих ним літаків – 49. Близько 200 тисяч кримських татар насильно депортували у віддалені райони Союзу. Ніколи знову.